Перший пішов. Перше судно з українським зерном успішно пройшло перевірку в Туреччині та прямує до Лівану. Прохід Босфорською протокою одразу ж привітали у США. Ми вітаємо перше судно із зерном, яке вийшло з України та безпечно перетнуло Чорне море. Ми високо оцінюємо зусилля ООН та Туреччини задля доправлення українського зерна тим, хто страждає від продовольчої кризи. На борту суховантажара «Зоні», який йде під прапором «С'єре-Леоне», понад 26 тисяч тонн кукурудзи. В Туреччині надважливий український вантаж перевіряли 3 години. До інспекційної групи увійшли представники України, Туреччини, Росії та ООН. Саме вони минулого місяця брали участь в угоді про відновлення поставок зерна з України. У Києві за перевезенням продукції стежать із обережним оптимізмом. Завдяки ООН і партнерстві з Туреччиною пішов перший корабель. Але перший – це поки що нічого. Але це тенденція. Дай Бог, щоб воно продовжилось. І це не дивно, адже Росія порушила власну угоду менш ніж за добу після її підписання, обстрілявши ракетами Одеський порт. Хоча, згідно з підписаним у Стамбулі документом, зобов'язалася не атакувати портові споруди, задіяні у перевезенні сільгосппродукції. Нагадаємо, Україна за угодою має проводити судна з зерном через заміновані води за допомогою військових кораблів, що, власне, і виконує. Росія ж своїми діями вдається до шантажу, аби змусити Захід піти на поступки на тлі глобальної продовольчої кризи, кажуть деякі аналітики. Мовляв, перший прохід судна з українським зерном може бути безпечним, а далі знову хід можуть піти ракети, аби вимоги Кремля було виконано. Йдеться щонайменше про визнання Криму російським та відмову України від НАТО. Втім, у Штатах вже попередили – зерновий шантаж РФ не пройде, як і будь-який інший. Це лише перший крок. Росія повинна виконувати свої зобов'язання, в тому числі сприяти безперешкодному експорту сільськогосподарської продукції з чорноморських портів. Росія також повинна припинити свої атаки, які роблять сільськогосподарські землі в Україні непридатними для використання та руйнують сільськогосподарську інфраструктуру. Тим часом у МЗС України не забули про крадене Росією зерно. Посол України в Лівані Ігор Осташ оприлюднив підтвердження того, що сирійське судно «Лаодікея» везло борошно, виготовлене з краденої української пшениці. За даними дипломата, росіяни вивезли його з окупованого Бердянська до Криму. Наразі сирійське судно заарештоване в Лівані у порту Триполі. В українському посольстві домагаються поновити справу, яку в ліванській прокуратурі вже встигли закрити. Генеральна прокуратура Лівану вже закрила кримінальну справу на підставі певних досліджень і розслідувань. Але сьогодні ми маємо набагато більше документів, набагато більше доказів та підтверджень. І ми вже направили генеральному прокурору офіційний запит на поновлення цієї кримінальної справи. Це дуже важливо. Через війну Росії в Україні не пішло на експорт 20 мільйонів тонн зерна. У чорноморських портах залишаються іще 17 суховантажів, які чекають на відправку. Після того, як судно «Разоні» успішно прибуде до Лівану. Станеться це попередньо 7 серпня. У Туреччині, кажуть, готові приймати до 3 українських суден на день. Владислав Політ, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.